Один із нападників на водія лімузина в Черкасах досі на волі. Запобіжний захід йому мають обрати тільки завтра в Соснівському районному суді. Про це повідомляють у місцевій прокуратурі. Засідання у справі мало відбутися ще 18 грудня. Однак тоді суддя заявила про самовідвід. Йдеться про спільника молодика, що накинувся на водія лімузина з молотком. Цей інцидент трапився два тижні тому на перехресті Менделеєва та Дахнівської. Нагадаю, зловмисник, що безпосередньо бив водія молотком, уже під вартою на 60 діб без права застави. Його спільнику теж оголосили підозру за статтею хуліганство. Як встановили слідчі, він також брав участь у побитті водія лімузина.